Іванівку, що на Херсонщині, наші захисники визволили рік тому. Ознаки руського міра тут на кожному кроці. Понівечені будинки, спалені автівки і винищене майно. Прильот ось якраз сюди був, в оцю кімнату був. Насипали всім, чим можна. Міномети, танки, з градів і фосфором крили. Більшість селян і хотіли повернутися додому. Та от куди? Дуже страшно. Дуже страшно було. І ми, я ж кажу, потеряли все. Все побомблено, все. Бомжі. Тилові регіони одразу після деокупації Херсонщини почали відправляти гуманітарну допомогу у визволені населені пункти. Жителів Іванівки підтримували мешканці Черкащини. І тепер ця допомога буде більшою. На тепер ми масштабуємо допомогу цій громаді, і Черкащина долучається до національної ініціативи, яка має назву «Пліч-опліч». Спільно в координації з Офісом Президента, з Міністерством відновлення, тилові області будуть надавати допомогу з відновлення найбільш постраждалим регіонах. Черкаська область опікуватиметься трьома населеними пунктами правобережної Херсонщини. З-поміж них і Іванівка. Фахівці вже обстежили зруйновані споруди у селі і почали розробляти план відбудови. У нас долучилися до цієї допомоги всі райони нашої області, обласний наш центр, будівельники, волонтери. І я думаю, що ми разом зможемо, як єдина родина, допомогти постраждалим регіонам. До національної ініціативи «Пліч-опліч» долучилося 15 регіонів. Разом вони планують відбудувати 26 населених пунктів Херсонщини, що найбільше постраждали через дії рашистів. І обіцяють, що це лише початок. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».